Ощадкредитбанк кредитує бізнес під 4,44% річних у доларах США. І відставки Єрмака, і ось ці всі перипетії. Ну, нічого ж не сталося. Ну, переробимо, переформатуємо. Он Зеленський вже погодив склад делегації, дасть завдання Раді подумати над урядом. І це, як на мене, теж показує, що ми, по-перше, ми боремося, як ви зауважите, за країну, за суверенітет країни, а не нехтуємо інтересами саме державності, що можна все це змінити, в умовах навіть війни переформатувати без виборів, які ми не можемо через путінську агресію. Он 636 повітряних цілей летіло. Під 636 цілями голосувати йти, чи як? Не можемо вибори провести, але можемо щось переформатувати. Чи, може, Туск, як на мене, занадто трагічно все це описує? Чи погоджуєтесь ви, що це насправді не так? Ну, давайте почнемо з якихось реперних точок. Ми дійсно в певному роду політичній кризі. Це ні для кого не секрет. Але в цю кризу ми зайшли набагато раніше. Тобто тоді, коли, власне, Офіс Президента перебрав на себе інституційні повноваження. І про це багато хто говорив. Я насправді не дуже люблю коментувати внутрішню політику, тому що внутрішня політика зараз, вибачте, проста як двері. І це якраз той фактор, який мене постійно мучає, тому що якщо політика, в принципі, відсутня, то тоді ми маємо такі наслідки, які ми зараз гаряче з вами обговорюємо. Офіс Президента, звичайно, що повинен повернутися до моделі, яка записана в Конституції, тому що Офіс Президента є позаконституційним органом. Офіс Президента дійсно не є структурою, яка повинна керувати парламентом, не є структурою, яка повинна керувати, власне, урядом. І треба повернутися до якоїсь нормальності. Як ми тільки це зробимо, і як тільки на це буде політична воля, повірте, що країна не розвалиться, а навпаки набуде якихось нових якостей. От мені, пане Вікторе, я одну ремарку. На цьому, мабуть, і все. Але ні, ну тут можна і поточнити. От, наприклад, навіть щодо самої посади, так, керівник Офісу Президента. Мені каже пан Володимир Огризко, а ми багато знаємо в інших державах, хто керує офісами, канцеляріями, ну десь, де-не-де. Каже, що треба і тут почати спочатку виписати, що взагалі за функціонал у цієї людини, що вона відповідає за міжнародний вектор, але не перебирає повністю на себе обов'язки міністра закордонних справ, наприклад, да, як писали західні медіа, так, що так робив, хотів робити Єрмак, принаймні свічку не тримали, але ми ж бачили, що він зачасту був на багатьох перемовинах, наприклад, Сибігу вже не так то і бачили часто. А водночас і там за військові функції. Так? Тобто треба почати з такого базису, щоб попрописувати функції, а потім і згадати, що у нас дійсно парламентська президентська країна так-то. Ну, ви знаєте, от ви згадали Сибігу, це дуже такий показовий момент, тому що коли пан Сибіга знаходився на посаді заступника глави Офісу Президента і мав можливість заходити, власне, до Кабінету Президента частіше, ніж це робить він, коли знаходиться на посаді міністра закордонних справ, то, мабуть, щось в країні не зовсім так. А особливо, коли його заступника посилають на ті чи інші перемовини і демонстративно Сибігу зараз відсторонили чи відтерли від будь-яких процесів. Ну, це ж показує теж на розуміння того, де знаходиться в цій владній вертикалі Міністерство закордонних справ, а де Офіс Президента, правда ж? Правда. Я вже не кажу про те, що коли призначають послів, то чомусь в Міністерстві закордонних справ, це, до речі, було за попередника Сибіги Дмитра Кулеби, коли в Міністерстві закордонних справ прізвища послів їм спускають з Офісу Президента, і вони з великим здивуванням бачать цей список і бачать ці укази. Пане Вікторе, а ви думаєте, що враховуючи ось всі ці фактори і купа багато інших, які, напевно, ну те, що система працювала якось не так, ми можемо перераховувати до ранку, заміна самого Єрмака ж не вирішить цю всю купу проблем. Це треба дійсно і уряд зараз якось переформатовувати, і як? Звичайно, що це не вирішить всіх проблем, тим більше, що тут же питання не в тому, щоб переставити якісь ліжка. Тут питання в тому, щоб в даному випадку ми прийшли до якоїсь нормальності, яка може впливати на нашу обороноздатність. Власне, так, бо країна ж в війні, треба не забувати, бо дійсно політична криза не перший день і не першій країні, але...
Це питання структурування того, як повинна працювати демократія, як повинна працювати власне країна у воєнний час. Це питання, яке власне ставлять наші західні партнери, щоб навести лад з мобілізацією, щоб навести лад із тим, щоб у нас нарешті країна у війні перейшла на воєнні рейки, а не, вибачте, жила в якихось паралельних світах. І це дуже велика системна робота. Давайте будемо відверті, що коли там, умовно кажучи, звужується коло людей, які ухвалюють рішення, і немає, ну не то, що протидії, а немає альтернативних точок зору, тому що всі ці точки зору, які існували, вони сходились в одну голову, а та голова, власне, крутила шиєю. То ми маємо ситуацію, коли 5-6 менеджерів просто не можуть справлятися з функціями, які підміняють всі конституційні органи держави. І це треба було робити, ну, насправді, набагато раніше, ще в той момент, коли не було цієї політичної кризи і не було, власне, багато інтересантів, які були в тому числі зацікавлені в відставці Єрмака. Це можна було зробити, просто не було, як я кажу, політичної волі, а ви можете сюди в цей термін нанизати дуже багато чого. А може ще якихось міжнародних мотивів, так би мовити, бо видання The Telegraph, яке пише, що в українців з'явилась надія на боротьбу з корупцією на фоні відставки Єрмака, ну це їхній такий погляд, пише ще при цьому, що і республіканці, і демократи ще з зустрічі провальної через те, що, мовляв, Єрмак радив показувати ті фото військовослужбовців, а з 28 лютого радили Зеленському позбутися, мовляв, його. Тому що їм не подобався настійливий тон Єрмака, не подобалося, як він веде дипломатію, хоча ця чинна адміністрація, не знаю, якого тону до неї треба підбирати, окрім підлещування Трампу, щоб вона почула. Та? Але ось таке могло зіграти і міжнародний тиск, скажімо так, чи якась така мотивація до дій на рішення безпосередньо по Єрмаку. Ну, знаєте, я тут хочу і захистити, мабуть, Єрмака, хоч він у моєму захисті, мабуть, не потребує, тому що в нього був, очевидно, проговорений певний функціонал. І дуже часто глави адміністрації, вони є, ну, таким парканом, які загороджують першу особу від будь-яких політичних нападок. Я не знаю, які були домовленості, які існували домовленості між Зеленським і Єрмаком. Чому його було так багато у публічній площині, коли він заміщав собою керівника делегації, коли він, наприклад, їздив до Сполучених Штатів Америки. Тобто по якихось розпорядженнях керівником делегації була Свериденко та сама, да? Але ми бачили лише Єрмака скрізь. Тобто тут питання, наскільки він адекватно розумів своє місце у тому процесі, на яке його, власне, президент націлював. Ми багато чого не знаємо. І тут правий Єрмак в тому, що, мабуть, в його розумінні в команда президента чи президент його недооцінював і зіштовхнеться, очевидно, з якимись труднощами в плані організаційному, тому що на Єрмаку трималося дуже багато організаційних процесів. Але давайте будемо відверті. Якби Володимир Олександрович цього не хотів, мабуть, цього не було. Ну да, бо я пам'ятаю, як минулої весни була ціла низка публікацій, Washington Post і Wall Street Journal, які писали і нагадували, що Зеленський фактично мало не прирівнював і ототожнював себе з Єрмаком, а всюди і говорячи, визнаючи, що це його права рука. Я, Ірина, вам скажу, що це не перший президент, який ототожнює себе з главою адміністрації. Давайте згадаємо, вже, мабуть, давні часи, коли Ющенко на засіданні фракції «Наша Україна», я пам'ятаю цей момент, коли сказав: «Балоха – це я».
Тому давайте. Ясно, так. Ми вже стільки всього пережили за 30 з лишнім років, що деякі картинки вони повторюються. Як Кучма теж казав, це вже ж було. Головне, щоб вони всі пам'ятали, що Україна це як. І ми боремося за країну. І бачимо, що ніби отут зараз цими рухами це підтверджується. Хочеться вірити. Рустем Умєров тепер замість Єрмака очолює переговірну делегацію, вже летить до Штатів. Та й сама делегація змін суттєвих не зазнала переговірна. Як на мене, складається з потужних переговірників, до лав яких і Умєрова, в принципі, можна віднести. Так всі оцінюють, так воно, в принципі, і є. Але наскільки зараз виклики на фоні небажання Путіна, яке він всім демонструє, обстрілами, виступом Бішкеку і іншими своїми діями, на фоні небажання закінчувати війну, який сенс і наші ключові зараз виклики цієї поїздки? Продемонструвати Трампу, що це не ми ігноруємо мирний процес і зриваємо, чи ще якісь завдання можна вирішити? Ми постійно останніх 9 місяців, чи скільки вже Трамп на посаді, ми постійно намагаємося продемонструвати єдине, що ми виступаємо за мир, що ми хочемо цього миру, що ми, як ніхто, мабуть, у світі хочемо миру, але щоб він був дійсно справедливим і щоб він був протяжним, а не короткотерміновим, щоб Росія перегрупувалася і пішла далі. Щодо цієї делегації, скажу вам відверто, після плівок Віткофа такий потужний склад делегації, який направляється до людини, яка фактично є агентом російської політики в американських колах, для мене сумнівно, чому така делегація їде. Тому що ви праві, наша делегація складається із офіційних осіб. Там по списку можна подивитися, там офіційні особи. Так, список, зараз покажемо. А хто такий Кушнер, хто такий Вітков? Угу. Хто? Один ріелтор і торгаш, і інший зять Трампа. Хто? Я розумію, але це приватні, в даному випадку це люди, які є приватними особами, чи це люди, які є офіційними особами? Приватними. І тут би Україні теж тоді спустити рівень переговорів на більш низький рівень, щоб виказувати власне ставлення до всього того, що відбулося. Да, до речі. Це було б логічно, як мінімум. До речі, треба про це написати пост. Давайте а я репостну, бо і лайкаю, і читаю, і цитую вас, пане Вікторе. Тим паче, що Путін каже знов не хто буде переговірником, коли Вітков приїде. Мідінський Володька, псевдоісторик оцей. Оці так паритетно виставляють персоналій. Тому що хто Мідінський? Мідінського немає надто великих офіційних посад. Зараз ми бачимо, їде цілий секретар РНБО. Так. Їдуть силовики, їде начальник Генштабу. Це ж не співпадіння в делегації керівник ГУРу. Тобто, мені здається, що це трошки неадекватно по відношенню до американців, які зараз нас виставляють як сторону, яка не хоче миру. Тут давайте подивимося, чим все це закінчиться. Я, звичайно, що я скептично до цього ставлюся, і коли в травні місяці цього року вже багато хто готувався до виборів, я їх відсилав до свого прогнозу річного і казав, що до кінця року війна не закінчиться. А мені розповідали, що там мольфари і різного роду джерела знають, що вона закінчиться і в травні відбудуться вибори. Цього року, мали відбутися в травні цього року, проголосували, бачимо, що відбулися. І вже готувалися, всі активно розвертали штаби, всі складали списки. От бачите, як історія показує. По-перше, треба заземлитися, треба спуститися із небес на землю. Треба зрозуміти, що Путін не збирається найближчим часом зупинятися, тому що він не досяг єдиної стратегічної мети. Ми з вами про це багато вже говорили. Він намагається сістися за стіл переговорів між Трампом і Сі Цзіньпінем. Третім. Має бути третім полюсом світу. Він цієї мети не досяг.
Чому йому треба зараз зупинятися? Він покладе на лопатки свою економіку, він покладе на лопатки свою подальшу кар'єру, але він буде вперто довбитися головою об ці двері, які йому ніхто не збирається відкривати. Пане Вікторе, ну ми змусимо його закінчити. Наші Збройні Сили України, які підривають танкери, які атакують НПЗ і дають ворогу відсіч на полі бою. Оце я бачу завданням зараз. Да. Ну і Європа, яка має допомагати купувати зброю Штатів і санкції. Отак і лупимо трикомпонентно. Я вам сьогодні дуже дякую. Вже час змушує нас сьогодні зупинитися, але ми 3 крапки поставимо. Я вам насамперед за виваженість і об'єктивність підходу, і фаховість, звісно, в коментарях. Кажу спасибі сьогодні. Спокійного дня. До наступних зустрічей. Дякую за запрошення. До побачення. Завжди вам раді. Тут ви знаєте, пане Вікторе. Віктор Штінчак, керівник правління Інституту світової політики, був разом зі мною Іриною Зловою.